Вчора в Києві відбувся черговий київський безпековий форум з ініціативи Арсенія Яценюка, лідера Народного фронту, де обговорювалося питання стратегії сьогоднішнього і завтрашнього засідання. Я сподіваюся, що наші міжнародні партнери, які досить прискіпливо поставилися до його проведення та організації, внесуть на порядок денний пропозиції української сторони та створять необхідні умови до наближення України до цього контексту. Особливо відмітити і те, що Україна сьогодні приймає міжнародні навчання «Сібриз». Особливо відзначити, що Україна сьогодні приводить свої Збройні сили України до всіх стандартів НАТО. І що дуже важливо, і я звертаюся тут до своїх колег по парламенту, не забувати, що сьогодні четверті роковини загибелі наших хлопців під Зеленопіллям. І я думаю, що це і багато інших важливих історичних факторів повинні відіграти важливу роль не тільки для підвищення нашої обороноздатності, міжнародного іміджу, але для того, щоб зробити нашу освіту конкурентною. І наша освіта, і Збройні сили – це наша зброя. Слава Україні!